Привет! Боже, З квітами та обіймами на залізничному вокзалі зустріли фехтувальника Олега Науменка. Миколаєвець брав участь у паралімпіаді в Токіо – фехтування. В особистих змаганнях на рапірі спортсмен дійшов до чвертьфіналу. У командних змаганнях в шпазі посів четверте місце. Спортсмен говорить, очікував від виступу кращого результату. Я не можу сказати, чого нам бракувало, тому що цей виступ з китайцями, де у нас був шанс вийти відразу у фінал. Я думаю, тут більше нам треба проаналізувати те, чого ми за цей поєдинок, навпаки, взяли. Я думаю, нам треба переглянути ці бої і подивитись, як це ми зробили. Тому що ми дуже, дуже гарно, я вважаю, фехтували. Подивимось, побачимо, проаналізуємо. Приїхала зустрічати Олега Науменка дружина Катерина. Жінка слідкувала за перебігом змагань фехтувальника. Паралімпієць після бою у першу чергу зв'язується зі своєю дружиною. Він пише там, що він або зміг, або не зміг. Я, звичайно, сказала, що це лише одна зі сходинок в його спортивній кар'єрі. І все. Її треба сприймати тільки так. Я дуже пишаюся взагалі тим, що він потрапив на Паралімпійські ігри, тому що туди потрапляють кращі з кращих. І, звичайно, це вже змагання такого рівня, де треба показувати все, на що ти здатен. Вболівала і, звичайно, прикро, що немає призового місця, тому що минулого разу воно було. Але я впевнена, що ця поразка – це лише буде ще один поштовх до того, щоб краще тренуватися. Фехтувальник Олег Науменко на паралімпіаді змагався у категорії «Б». До цієї категорії входять спортсмени з ураженням опорно-рухового апарату, з травмою хребта у грудному відділі, ті, які пересуваються в інвалідному візку, розповідає тренер паралімпійця Геннадій Яновський. Ми розраховували на медаль, і можливості в Олега такі були. Це йому було до снаги, але різні причини та суперники достатньо сильно підросли. Травми, які завадили повноцінно підготуватися. На жаль, Олег став четвертим. В Олега була і залишається травма плеча, і періодично ще турбує стара травма ліктя, яку начебто вилікували, але при великому навантаженні вона дає про себе знати. Геннадій Яновський говорить, загалом українська команда з фехтування на Паралімпійських іграх в Токіо виборола 5 медалей – одну бронзову та 4 срібних нагороди. За словами Олега Науменка, незабаром розпочне підготовку до Чемпіонату Європи з фехтування, яке відбудеться в листопаді 2021 року в італійському місті Піза. Олександр Грець, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.